Вночі з 1 на 2 травня на дорозі Остріг-Кременець-Почаїв-Радивилів перекинувся автомобіль «Мерседес Віто», пасажирами якого були молоді люди, які повертались із клубу в селі Людвище Шумського району в село Соснівка. За попередніми даними, водій та пасажири транспортного засобу «Мерседес Віто» 4 годині 30 хвилин ранку поверталися з дискотеки. Перевищили швидкість попередню, не вибрали безпечної швидкості, не рахували дорожньої обстановки, з'їхали в кювет, здійснилося перекидання транспортного засобу, от внаслідок чого два пасажири загинули на місці події, і 6 пасажирів та водія було доставлено з різними степенями важкості в центральну районну лікарню. Ще одна аварія трапилася в селі Городище Козівського району. Там зіткнулися «Рено Трафік» та «Фольксваген Каді». Водій «Рено Трафік» здійснював розворот в забороненому місці, зіткнувся з іншим транспортним засобом, які також було 4 особи травмованих, доставлені в центральну районну лікарню та першу лікарню міста Тернополя. Також за перших 3 дні травня у нетверезому стані правоохоронці впіймали 12 водіїв. В обласному управлінні превентивної діяльності Національної поліції просять учасників дорожнього руху не нехтувати ПДР та нагадують, поки триває реорганізація міліції в поліцію, на автошляхах несуть службу відділи безпеки дорожнього руху та рота дорожньо-патрульної служби.